Увечері 12 грудня, за традицією наших предків, дівчата та хлопці сходились до однієї хати. Жартували, оповідали різні історії та грали ігри. А в ніч з 12 на 13 грудня ворожили. Давні звичаї збереглись на Тернопільщині до сьогодні. Ну, колись ворожили. Клали через в тарілочку, наливали в тарілочку води, клали соломинку через неї і кажуть, що має приснитися суджений вночі, що йде по містку. Пишуть імена хлопців на папірчик, кладуть під подушку, і тоді з-під подушки зранку достаєш папірчик, і який достанеш, таке буде ім'я твого судженого. Знаю, дівчата ворожуть на хлопців різними там привороти, отакі всякі. Ви ворожили? Ні, я не ворожила, я зарано заміж вийшла, мій чоловік не дав доворожити. Ну, я знаю, що можна взяти мамину обручку, опустити стакан, і скільки разів обручка стукнеться до стінок стакана, через скільки років дівчина вийде заміж. Ага, особисто ви ворожили? Так. Збулося? Збулося, так. З обручкою, коли ворожила, то через скільки років вийшла заміж. Гадала, з зеркалом, що брали таке зеркало, ніби коридор, одне велике зеркало, і ставили маленьке, ну і в це маленьке дивитися, тут свічку і казати: «Сужений, ряжений, причеши мені волоси». Ну і треба розпустити волосся, і в зеркалі повинна побачити цього хлопця. І дійсності щось появляється. Появляється? Да. Появляється? Ну щось появлялося, ну так, чи то вже просто такі галюцинації, я не знаю. Ну дивилися ми десь години дві в це зеркало, і має бути після 12-ї години. Значить, кажу, і тут поставити якихось пару вареничків, свічечку і сказати: «Причеши мені волоси, або приді мені ужинать». І коли щось побачиш, то зеркало кидати. У ніч із 12 на 13 грудня, щоб хлопці не зробили, усе їм прощали. Бо така традиція існує, що на Андрія кожен хлопець пустує. О, я знаю різні якісь пакості, дівчатам там фіртки знімають, двері об там медом намащують ручки. Мої подрузі фіртку в селі. Фірткою підперли двері до будинку, вона не змогла з дому вийти, вилазила через вікно. Андрій Первозваний вважається покровителем морської справи, оскільки до апостольства був рибалкою. Наші пращури продовжували на Андрія наслуховувати воду. Якщо у криниці тихо, хороша зима буде. А якщо шумить, слід готуватись до морозів, хурделиці і заметілі.